Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ пропонують українським військам і бойовикам відступити від своїх позицій у Широкиному. Вони занепокоєні загостренням ситуації у секторі. В селі постійно тривають бої з застосуванням артилерії, а це суперечить мінським домовленостям. Також членів місії бентежить, що позиції противників розташовуються майже впритул одна до одної на відстані ураження стрілецької зброї. Від цього великі втрати з обох боків. Постійна стрілянина наражає на небезпеку і жителів села. На думку місії, план відведення військ із позицій принесе мир у Широкине. Міжнародні спостерігачі провели в майже геть зруйнованому селі більше тижня і стверджують, що через постійні бойові дії місцеві жителі не можуть отримати достатню кількість їжі та питної води. У селі нині немає ні газу, ані електрики. Обидві сторони на цей момент перебувають дуже близько одна до одної. На південному боці села відстань між двома сторонами, часом лише 50 метрів, так що дві сторони можуть дивитися в очі. Ось чому ми вирішили, що потрібні ці зобов'язання.